На 4 червня вночі та вранці сильні дощі по області, вдень помірні дощі, поривчастий північно-західний вітер, впродовж доби місцями грози і температурні показники вночі коливатимуться від 10 до 15 градусів тепла, вдень становитимуть 16-21 градус тепла. 5-6 червня дощі місцями зберігатимуться по області, і вдень можливі грози, і нічні температури будуть підніматися до 8-13 градусів тепла, вдень становитимуть 20-25 градусів тепла. Дощі і грози чергуватимуться з сонячною погодою та протримаються на Тернопільщині до кінця тижня. А загалом дощитиме щонайменше до середини місяця, тобто до 15 червня, розповідає Оксана Софінська. Подібного характеру погода на Тернопільщині прогнозується до половини червня. І в загальному, якщо говорити про червень, то за попередніми прогнозами Українського гідрометцентру він очікується по температурних показниках дещо вищим за кліматичну норму і по опадах також вищий за кліматичну норму. Навіть більше 1,5 кліматичної норми ми очікуємо по опадах цьогоріч в червні. Така погода для Тернопільщини не аномальна, заспокоюють синоптики. І повторюється на початку літа чи не кожного року. Попри часті дощі, що кожного дня місцями випадатимуть на Тернопільщині, погода буде помірно теплою і деколи сонячною. Коли ж настане стійке тепло, а дощі припиняться, синоптики поки що не кажуть.